Під Дніпром в селищі Дослідне по вулиці Науковій 45Б третій рік поспіль дніпряни не можуть отримати газ, воду і світло. І усе це в будинку на 45 квартир, що був частково побудований за кошти дніпрян, а частково за бюджетні гроші міста і області. Про будинок, якого немає, в відкритому розповіли самі мешканці злощасного житла. Обратилися в 2012 году в центр молодіжного кредитування для отримання квартири по программе 70 на 30. На сегодняшний день квартиры не жизнеспособны, так как нету коммуникации, не подведены. А это водоотведение, водоподведение, газ и электричество. Будувалося житло Держфондом сприяння молодіжному будівництву. Саме цей важливий момент з державними гарантіями і зіграв злий жарт з майбутніми мешканцями будинку. Вони довірились надійному партнерові, себто державі, та підписали акти прийому передачі ще недобудованого житла. Натомість в актах газ, вода, тепло та світло зазначені як такі, що в будинку вже є. Здесь должен висеть газовий счетчик, газовий котел, здесь должна бути вода, газ. Но на самом деле, видите, нічого цього нету. Куди дніпряни тільки не звертались. Писали в Дніпропетровську ОДА, адміністрацію президента і апарат прем'єр-міністра. А в травні поточного року навіть виграли справу в господарському суді Дніпропетровської області. Згідно з його рішенням, водовідведення, газопостачання та електрика в обов'язковому порядку у мешканців цього будинку має з'явитися до 1 вересня поточного року. Але їх немає. За словами мешканців, водоканал Дослідного тільки почав прокладку труб до будинку. Получила в 2012-му і вже зараз 2018 рік, я изрядно каждый квартал оплачиваю кредит за квартиру, в которой не живу. То есть стены медленно рушатся, ремонт, который мы начали там делать, уже вообще пришел в негодность, штукатурка вся отсырела, осыпалась. Натомість, як вдалося з'ясувати журналістам відкритого, колізія полягає у попередніх зафіксованих в документах домовленостях між фондом та господарством селища. За словами адвоката Геннадія Довгого, що протягом останніх 5 років веде справу селища в цьому спорі, фонд не виконав зобов'язання. Останні полягали в обіцянці надати комунальникам селища декілька квартир для користування в цьому будинку. Однак, як стверджує юрист, фонд продав ці квартири і не хоче компенсувати роботи селища по підведенню комунальних благ до будинку. Ну як же не давлення є? Если все есть, все проложено, все подведено. Эти квартиры, которые были нам обещаны, были проданы. Или хотя бы вместо жилья, хоть ну, затраты мы снесем. Фонд встал в позу. Мы вам ничего не дадим, мы построили, это все наше, дайте нам воду, дайте газ, дайте канализацию, за спасибо. У фонді ситуацію коментують як таку, що в більшій мірі залежить від побутових обставин на місці. Буцімто в першу чергу варто вирішити проблеми з напором води у селищі. Також говорять про те, що проблеми виникли на рівні підрядника, на якого у фонді заявили правоохоронцям. Забудовник, який будував цей будинок, не виконав свої зобов'язання, йому матеріали направили до правоохоронних органів. Це залежить не від Держмолоджитла, а від, як мінімум, цього господарства Дослідне, яке має підвищити тиск в трубі в своїй і дати дозвіл на врізку до мережі водопостачання. Тож, допоки керівництво фонду очікує вирішення проблем на місцях, а господарство селища чекає на компенсацію від фонду, люди лишаються без житла, а стіни будинку руйнуються четвертий рік поспіль.